Сильний вітер звалив кілька старих дерев у Солом'янському районі столиці. Постраждалих на щастя немає. Але в будинку по вулиці Академіка Каблукова, 11 Стара тополя розбила кілька балконів, а також автомобілі, що були припарковані поруч. Найбільше людям прикро від того, що вони не раз попереджали комунальників дерево треба спиляти. Однак їх прохання проігнорували. Схожий випадок стався у Святошинському районі. Там просто на лобове скло автомобіля впала велика гілка. У легківці було троє людей. Серед них і дитина. На щастя, вони не постраждали.